Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ. В ефірі передача «Громадське приймання». Тема сьогоднішньої розмови – законопроект номер 9127, проти якого активно виступали громадські організації ветеранів-афганців та постраждалих від аварії на ЧАЕС. Які загрози несе даний закон для окремих категорій суспільства і чому проти його прийняття активно боролись представники вищезгаданих груп, а також чим завершилися переговори між представниками влади з афганцями та чорнобильцями, нам розкажуть голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Микола Ражик та голова обласного об'єднання «Союз Чорнобиль» Георгій Хиля. Вітаю вас. Добрий вечір. Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємось у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером 230016. Шановні гості, чим же даний законопроект так не сподобався тим людям, інтереси яких ви представляєте? Будь ласка, пане Георгій. Ви знаєте, слово «не сподобався» я б тут не приміняв би, скажімо так. Сподобатись може там дівчина, сподобатись може природа там, чи земля. Цей закон просто несприйнятний такими категоріями людей, які чорнобильці, які афганці. Я теж можу казати, і скаже Микола теж про це абсолютно. Ну, що він призведе не те, що до зубожіння, а навіть, скажімо, до знищення великої частини цього чорнобильського і афганського населення України. Чому так? Ми маємо на увазі, дивіться, яка йде послідовність. В кінці минулого року заговорили ми про цей законопроект, який був висунутий Кабінетом міністрів України. Він тоді називався 7562. Ну, пам'ятаєте, в відомому фільмі, як каже, указ 78, що ж начальник? Отак і це, 7562 називається він. Про гарантії держави щодо виконання судових рішень. Тобто назва дуже непогана. Виходить, тому що люди стали в нас більш грамотніші, скажімо так. Зрозуміло, що в нас є четверта влада в Україні все-таки, це судова влада. І почали більш, скажімо так, широко реалізовувати свої права громадянські, права конституційні в Україні. Тобто вирішувати, якщо держава не може гарантувати виконання законів в повній мірі, які діють, діючі закони, які прийняті Верховною Радою, які на даний час не відмінені, але держава їх не виконує, тому люди звертаються до судів, щоб відвоювати свої права. І суди в більшості випадків ці питання на даний час вирішують. Тому виникає оцей законопроект 7562, який, ну, начебто про гарантії держави. Але чому ми були категорично проти, і Микола мене підтримує, в якому плані? Тому що тут фактично віддається цим законопроектом в ручний режим Кабінету міністрів регулювання виплат. Тобто, якщо раніше і по законам, скажімо, про гарантії соцзахисту ветеранів війни, чорнобильців, іде прив'язка прямих соціальних грошових виплат до мінімального прожиткового мінімуму, до мінімальної пенсії за віком, то цим законом дається в режим ручного управління Кабінету міністрів, вони можуть встановлювати так, як захочуть самі. Говорю простою такою людською мовою. Хоча там написано так, що виплачують в розмірах встановлених Кабінетом міністрів, в розмір соціального пакету та згідно там коштів, які на даний час є в бюджеті. Ми такі вже мали до цього прецедент, коли був уряд інший, ну, скажімо так, ну, ви не говорите про політику, був інший уряд Юлії Тимошенко, який свого часу теж зробив так само постанову Кабінету міністрів, тобто під законним актом, скажімо так, відмінив закон України і визначили суму мінімального прожиткового мінімуму для чорнобильців, там, афганців 19,92 гривні, тобто 19 гривень 22 копійки. І, скажімо, іде ліквідатор, який, тобто, фактично хвора людина, інвалід другої категорії, скажімо так, тобто, ліквідатор другої категорії, йде на пенсію. Йому, згідно закону, треба держава доплачувати 50% мінімального прожиткового мінімуму. Йому доплачують 9 гривень там, з копійками. Це, я рахую, це просто не те, що образа, це сором для держави. І ми, скажімо так, ми почали цю війну разом з афганцями, почали ще раніше, ще з початку самого року. Ми 16 лютого пікетували Кабінет міністрів України. І була домовленість з Сергієм Леонідовичем Тігіпко про те, що ми створимо робочі групи, будемо працювати над, скажімо, поліпшенням цього законопроекту і над поліпшенням наших законів. Потім 16 березня, в день парламентських слухань у Верховній Раді, ми також пікетували і теж отримали обіцянки. Але це були просто чисто голі обіцянки.
Пане Георгій, я перепрошую, ось, а ці робочі групи були створені, розпочалася робота? Робочі групи були створені, робота розпочалася і на цьому фактично і закінчилась. Тоді, я маю на увазі, зимою і весною. Тобто тривалої співпраці не було? Коли наполягали, начебто були якісь, скажімо так, поштовхи, ну, як говорять, росіяни тілодвіження були, розумієте. Але далі від цього не пішло. Тут реальних кроків не було зроблено ніяк. І потім вже, коли побачили, що все-таки люди виступають проти, вкидається знову в Верховну Раду законопроект 91-27. 27, так. Уже, тобто, той самий, абсолютно, без змін ніяких. Зовсім, але вже під іншим шифром тут скидається. Тобто йде чистий обман людей, розумієте, в чому справа. Через те, ну, наш люди ж у нас, скажімо так, зараз грамотні люди. Ми зрозуміли це, що для цього потрібна єдність для нас. Через це було прийнято рішення зробити попереджувальне пікетування Верховної Ради, щоб депутатам, нашим народним обранцям, яких ми обирали, нагадати, що вони не від'єднані від народу, вони не божителі на Олімпії, а вони такі люди, як і ми, і мають все-таки виконувати побажання і вказівки виборців. Пане Миколо, можливо, ви щось доповните з цього приводу? В принципі, пан Георгій все розказав в основному таке. Я хотів би сказати, що цей законопроект 91-27, був, будемо так говорити, прийнятий обходячий комітет і соціальний комітет. Через судовий цей комітет юридичний вони пропустили і буквально ввечері його зареєстрували і поставили на голосування 9 числа. Зі слів. А це є порушення, елементарне порушення Конституції України, тому що повинно пройти обговорення громадські організації, люди, які постраждали, яких цей закон, до яких відноситься, повинні, так сказати, ну, хоч ознайомитися чи що. Тому, коли нам було сказано, що нас кинули, в такому сенсі буквально було сказано, ми зразу організувалися і, відповідно, зробили цю акцію. Наскільки достовірною є інформація, що прийняття цього закону – це позбавлення пільг близько 10 мільйонів осіб, українців, і на суму близько 150 мільярдів гривень? Розумієте, ліквідація пільг, а в депутатів ліквідують пільги. Для цих категорій, які забирали оцей соціальний захист, це компенсація за втрачене здоров'я. І чорнобильцям, які були, ліквідували Чорнобильську катастрофу, і афганцям, які були на війні, і ветеранам Великої Вітчизняної війни, і слідувателям прокуратури, і вчителям, там 16 категорій. Я думаю, що 150 мільярдів – це загалом це коштує всі пільги Україні. А на даний час, наскільки от мені відомо, 20 мільярдів діють. На 20 мільярдів частина таких пільг цих діє. От їх 20 мільярдів хотіли нас забрати. Ми поставили так питання, якщо ви хочете, президент заявив, що 60 мільярдів в бюджеті вкрадено грошей, то беріть цих 20 мільярдів, знайдіть, і ще 40 економія буде. Це ж елементарно. Є силові структури, хай займаються. 60 мільярдів вкрадено, хай виясні, хто украв. 20 мільярдів якраз забезпечення наших цих пільг, що є. Ми ж більше не вимагаємо. Вимагаємо те, що є. А його зовсім небагато є. Розумієте? Дякую вам за відповідь. Наприкінці минулого тижня був підписаний меморандум уряду українського і представників тих громадських організацій, яких ви представляєте. До чого домовились, що підписували, пане Георгій? Ну, скажімо так, меморандум – це документ, який не має під собою, скажімо так, фундаменту закону, скажімо так. Юридичний вагон. Так, це протокол, скажімо, про наміри сторін, воно до якихось зобов'язань веде, скажімо так, коли дві сторони виконують ці зобов'язання між собою, це меморандум. Те, що записано в цьому меморандумі, скажімо так, це суттєвий зрух в відносинах, скажімо так, і Союзу Чорнобиль, і Спілки ветеранів Афганістану, я надіюсь, так, Микола, так? В відносинах з урядом, в відносинах з державою. Зараз питання стоїть все в чому? Як він буде виконуватися? Тобто, якщо уряд не захоче чи не зможе, він зможе в односторонньому випадку припинити дію цього меморандуму, хоч він назначений на 5 років з меморандум. Доки що в такій формі, як він є, ну, можливо, деякі моменти не влаштовують когось. Не всі, звичайно, там згодні із всіма пунктами цього меморандуму. Але хоча б в такому вигляді, як він є, це вже, скажімо,
я казав, зрушення, робочу, да, значна здвіжка в всіх відносинах, які є. Тому що після того, що сталося 20 серпня, це все вересня. Це все-таки є якийсь зрух в цьому відношенні. Будемо зараз дивитися, ми будемо збиратися скоро в Києві через кілька днів, щоб подивитися, як цей меморандум буде виконуватися. Оце зараз саме головне для тих людей, для ліквідаторів, я думаю, для афганців, звичайно, теж підписали це питання. Ми збиралися на рівні області тут теж, і разом і афганці, і ліквідатори у губернатора, був присутній Василь Михайлович Берташ, Юрій Кічатий був присутній. Наче це питання, скажімо, погодили, через це кажу, єдине питання – за виконанням. Не буде виконуватися, люди будуть робити те, що вони робили. Поки що вам дякую. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Пані Тетяна. Слухаємо вас, задавайте ваше запитання. Будь ласка, подали в суд на рахунок Чорнобильської справи ще 1 червня 2010 року. Відповіді ніякої немає. За який термін має суд розглянути цю справу? Дякуємо вам за запитання, пане Георгій. Це до вас, я так розумію. Да, судова справа, зараз питання дуже складне, скажімо так. Ми надсилали листи також, вже таких скарг було немало, таких звернень, що подавали в суд раніше. І суд не дає ніякої відповіді. Відповідь є одна, що в зв'язку з великою кількістю справ та загруженістю суддів, яких не вистачає, скажімо так, через те справи чекають свого часу, своєї черги. І всі відповіді стандартні до нас йдуть. Поки іншого я нічого сказати не можу, тому що розподіляє справи по суддям комп'ютер, а не якась конкретна людина. І суддя, який отримує справу, якщо в нього там є 200 чи 300, можливо, справ, то вже він вирішує, в який термін і як, коли і йому цю справу розглядувати. У нас є люди, що судяться в судах по 2, а то навіть і 3 роки. Я так розумію, що після підписання меморандуму було запропоновано вашим громадським організаціям, тим людям, яких ви представляєте, наступну річ, а саме в 2012 році, перепрошую, збільшити пенсії на 20% інвалідам війни і на 25% ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Інвалідам. Так, перепрошую, інвалідам. Це стало можливим саме після підписання меморандуму, чи, в принципі, навіть якби цього не було зроблено, дані збільшення виплат теж би були? Ваша думка з цього приводу? Ну, думка одна. Обіцянки ми чули і минулого року, і позаминулого року, і звучали цифри і 20%, і 25% звучали цифри. І з уст першого віце-прем'єра Сергія Тіпко, віце-прем'єра Сергія Тіпко звучали цифри 25%. І на пікетуванні 16 лютого і 16 березня, але ми їх не бачили на папері, розумієте? Слова – це є слова. Бо папір є папір. Папір, ну, хоч перше ми це побачили зараз на папері. Як це воно здійсниться, як це воно скажеться на людях, на наших, на інвалідах, на постраждалих, на ліквідаторах, які не є інвалідами, ми будемо дивитися в подальшому. Я казав, через це ми збираємося в Києві для того глянути, як буде цей меморандум виконуватися. Ну, по-перше, це якщо ці всі надбавки і збільшення пенсій, воно повинно пройти через державний бюджет, розумієте? В першому читанні державний бюджет прийняти, так? Так. Зараз допрацювання йде. Як вони там зроблять? Ну, але я скажу, відносно інвалідів війни, сім'ї загиблих і померлих, справа в тім, що ще в квітні Сергій Тіпко пообіцяв, що от за якихось 3 роки 2 рази збільшить батькам загиблим і інвалідам самі пенсії збільшить. В принципі, якщо дивитися по цьому, що по 20% і батькам загиблим, і померлим сім'ям по 30%, то да, через 4, через 3,5 роки якраз в 2 рази збільшиться пенсії ці, розумієте? Так що, в принципі, домовленість була раніше, що от нас по афганцям, чисто я маю на увазі, що до 14 до 15 року в 2 рази збільшиться пенсії. Але справа в тім, що пенсії то збільшена 20%, а ми ж не знаємо, яка нас інфляція. Бачимо, як все дорожає, і що ті 20% дадуть, я не знаю. Що люди будуть мати цих 20%. Дякую вам за відповідь. У нас ще є один телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло. Добрий вечір, представтесь, будь ласка. Скажіть, будь ласка, я дружина ліквідатора, інваліда Чорнобиля першої категорії. От скажіть, будь ласка, ми отримали газету «Пенсійний фонд», і там є роз'яснення про повищення пенсії.
мене чоловік, як так як немає первинних документів, йому начисляється по мінімуму. І оказується, ще в 2010 році прийнята була постанова про те, що ліквідатори повинні були, третя у нього група, повинен був получати ще 1451, а він получає 1152 гривні. І от, виходить, сьогодні він отримав ту пенсію, ту саму, пішов туди в цей фонд обласний. І, оказується, дійсно, треба було просто написати заяву, і він би получав би вже скільки часу, получав би більшу пенсію. Чого не можна було? Ви фонд, і, я не знаю, ви ж общаєтеся між собою. Я перепрошую, сформулюйте, будь ласка, власне запитання. Чому не було сказано? Ну так, закінчився наш дзвінок, жінка розчарована. Можливо, ви декілька слів скажете, щоб підтримати людину? Ну, ми є громадська організація, ми є не державна структура, абсолютно. Через те, якщо до нас люди приходять, ми стараємося питання вирішувати індивідуально, по кожній людині. Ви кажете, общаєтеся. Пенсійний фонд – це фактично теж, скажімо так, ну, майже не громадська організація, яка діє по своїм законам, ми скажемо так. Через це в деякій мірі ми часто і сперечаємося з цим фондом. Вони діють на підставі своїх власних рішень, своїх власних наказів, які йдуть їм з Києва. Через те інколи буває дуже важко, скажімо так, загалом для всіх все рішити. У нас, як я знаю, зараз пенсійний фонд фактично майже не має грошей, так мені сказали. Як далі буде діяти, чи буде затримки пенсії, я теж не знаю. Да, я стараюся ходити в пенсійний фонд, стараюся виясняти, стараюся це все робити. Але краще все-таки, якщо у вас виникають якісь питання, звернутися до або до державної структури, як я піклуюся чорнобильцями, яка знаходиться в управлінні, в головному управлінні праці та соціального захисту, або безпосередньо до нас, Союз Чорнобиль, телефон 695-212. Шановні гості, якраз наша додзвонювачка зачепила доволі цікаву тему, ось, і наступне питання з цього приводу. А чи до прийняття цього законопроекту, ну, слава Богу, він ще не прийнятий, чи можна було говорити, що в Україні пільговики – це соціально захищена категорія населення була? Тобто ті ж самі афганці, чорнобильці, інші люди. Тобто, чи насправді проблем і до цього було достатньо? Зрозуміло, що достатньо, тому що мінімум, той, який надавався по цим компенсаціям нам, він був невеликий. Якщо інвалід війни отримав пенсію від 1300 до 1500 інвалід третьої групи, так, то на ліки, на утримання сім'ї, здоров'я нема, він ну, не міг витягнути. Дітей вчити, то соціально незахищені ці версії населення. Тим більше підірване здоров'я психічно, це лікування, це все розумієте, воно дає свої знаки, і люди не можуть утримати сім'ю. Далі, забезпечення житлом, гостріша проблема, яка от для афганців, я сказав про своїх афганців, для інвалідів хоч щось чуть-чуть виділяли на протязі 10 років, хай не багато, але на протязі 10 років десь 120 квартир виділено було. Ну, це враховуючи, щоб хлопці в районних центрах по селам отримували житло, придбали житло, субвенції були з державного бюджету, гроші були невеликі, але 75 тисяч, 50 навіть було, 120 тисяч вони отримали. По місті рівно. Страшна картина, більше 200 чоловік не має житла і перспектива нуль. Якщо брати, що по Чернівцях будиночок стоїть, 5,5 мільйонів у нього вложено державних коштів, а відзвінені там, обіцяли нам, що буде розглядатися, щось інвесторів знайдуть, стоїть все, люди не отримують житла. Там і чорнобильських 2,7 мільйона, наскільки я знаю, гривень в той будиночок вложений. Люди вкрали гроші, спокійно ходять на свободі, а афганці не мають житла. І про що можна говорити, що вони соціально захищені? І що у нас по області 300, більше біля 400 чоловік не мають житла. Афганці, це вже я особисто 30 років після війни вже. Війна закінчилася 22 роки назад, розумієте? Так що я рахую, оздоровлення те саме. Якщо ще оздоровлення в госпіталь можна поїхати, то на лікування, то оздоровити десь практично неможливо, тому що пару путівок дають такі. Дуже багато, велика черга, інваліди великі частини війни, і ми, і діти війни, ці всі категорії дуже багато, а грошей небагато виділяється в бюджеті. І тому я б не сказав, що вони захищені. Та частково інваліди війни, якби, ну, чуть-чуть захищені, а сім'ї померлих, у нас це дуже сама страшна проблема, це сім'ї померлих. Афганець був, пільга була, живий. Помер афганець, оказується, сім'я нікому не потрібна.
дітей піднімати дружина не може, тому що якщо помер, і це пов'язано з Афганістаном, доказано, що з війною, тоді якась пільга є. А так то немає пільг. Боремося за це, щоб законопроект новий прийняти, ну, нам говорять, грошей, хлопці, немає. Як ми можемо внести ще цих пільг, не діючи, нові ввести? Це така гостра наша проблема по сім'ям померлим. Надзвичайно гостра. Житло і медичне забезпечення. Пане Георгій, можливо, ви доповните? Ну, я сказав перше, що слово пільги, я взагалі, це, скажімо так, неприємлемо в цій ситуації. Це є обов'язок держави. Держава Україна перед тими людьми, які свого часу захистили. Хай це буде на війні афганській, хай це буде на війні чорнобильській, теж називаються війною, які захистили цю державу, яка зараз є суверенною, незалежною Україна. Захистили. Тобто це гарантія держави, обов'язок держави перед цим. Я рахую, що пільги є в депутатів, там, в інші категорії, скажімо так, яких, які мають і на хліб, на масло, там, ще і на ікру. Там пільги є. Тут пільг немає, є обов'язок держави. І це обов'язок, до речі, невеликий. Ви зрозумієте мене правильно. Звичайно, наш закон чорнобильський, він обсяжний закон. І про ветеранів війни. Вони в повному сенсі не виконуються далеко. На висотки 20-23 виконується закон. Закон. Я розумію, що на закон чорнобильський необхідно зараз 70 мільярдів гривень, щоб його виконувати на рік. Ми розуміємо, що це, ну, не завжди є реально, а виконується на 20 там, чим-то, чи 17 мільярдів. 17 мільярдів виконується закон. Це. Тобто ми це розуміємо, через це ми, як говориться, вище планку цього не піднімаємо. Хоча гарячі голови, які вимагають, щоб виконати в повному обсязі. Я розумію, що можна забезпечити всіх чорнобильців, то залишаться десь там афганці і всі інші. Мене, знаєте, обурює просто Михайло інше, що я розумію, в державі криза, тяжко. Ми бачимо, що тяжко, ну, ми бачимо, що нам тяжко. Ну, ми не бачимо, що їм тяжко, розумієте, в чому справа. Через це, коли, якщо хоче уряд, керівництво держави, хоче нормального вирішення цієї проблеми, а не такого, як 20 вересня, для цього треба йти на прямий діалог з народом. Для цього треба прямий ефір з народом іти. І ти виходити і казати, що люди, нам зараз важко, давайте півроку ми потерпимо зараз. Потерпимо, от трошки. Да, не будемо їсти масло, будемо картоплю їсти. Я хотів би ще додати, дивіться. Я перепрошую, пане Миколо, після телефонного дзвінка, оскільки у нас є додзвонювач, доброго вечора, слухаємо вас. Алло, слухаємо вас. Добрий вечір, пане Григорію. Да, слухаємо. Скажіть, будь ласка, а які ви маєте пільги? В якому році ви були в Чорнобилі? Дякуємо за телефонний дзвінок. Ну, що приходить вже на особистості, значить, я цього ніколи не боявся, я розкажу. Значить, я був комісар запасу з початку 87-го року, 28 виїздів на Рижий ліс. Якщо ви, той, хто дзвонив, знає, що таке Рижий ліс, то підіть до мене, якщо не знаєте, я вам розкажу, що таке Рижий ліс, розкажу. Які в мене дози, я вам розкажу теж. Я знаю, ми проводили вчора, да, збори в нашій лікарні, через це такі питання інколи не дуже люблю, коли приходять на особистості. Для цього треба спочатку розказати, де, хто, як і коли був. Я не кажу, де був. Ми коли спитали, ти був в Чорнобилі? Такий був у мене один, прийшов. Пане Георгійович. Я сказав, що я в Чорнобилі не був, я в Чорнобилі відпочивав. Я на станції воював і працював. Я розумію, що у вас зараз бурлять емоції, але ми маємо спілкуватись про загальні речі. І, пане Миколо, якщо можете, я хотів би додати, будь ласка, дивіться, на оздоровлення і лікування одного ветерана війни в день 4,50, 4 гривні 50 копійок. Це за рік десь 1642 гривні, виходить, на оздоровлення і лікування. Народного депутата 482 тисячі. От і беріть. Це держава хіба? Це таке може бути? На одного. Це таке на одного. Це на одного людину, на одного народного депутата 424 тисячі. Люди добрі. Це за холому взятись. І вони пільги собі ще пробивають. А нам компенсації нема в бюджеті. От що нас обурило, через то ми пішли. От стосовно того, що ви пішли, так, як взагалі вдалося організувати таку масштабну акцію протесту під стінами Верховної Ради? І звідки з'явилась та агресія, яка там була присутня? І чи не можна було якимось іншим шляхом вирішити ці всі питання? Ви знаєте, що люди самі дзвонили. Ми організовували, а люди самі дзвонили. Коли почули, що таке коїться, то як це так? Вже з нас, з цих бідових людей, забирають останнє. Та скільки ж можна терпіти? То кому така держава потрібна? Люди самі приходили, говорили, так, коли їдемо, вимагали. Все у нас було, так сказати, сплановано. Так, пленарне засідання Верховної Ради, на 20 число ми виїжджали. Ми за свої кошти, нас ніхто не фінансував. Зібралися, поїхали.
А на рахунок агресії, ви знаєте, коли дивишся, йдуть народні депутати з охороною, на таких машинах під'їжджають, вони не народні депутати, тому що народ стояв там на площі, це партійні депутати приїжджали, там і кричали. Одіти костюмчик Бріоні, два охоронця, напижені, а хлопці стоять, і яких говорять, що держава бідна, і хочуть останнє забрати, і якась маленька така компенсація втрати їхнього здоров'я, розумієте? То як же людей і так стримували? У нас була мирна акція протесту, протестна акція. Але коли людей довели, були різні виступаючі, ну і народ не стримався. Горожу коли зламали, хоча це з одної сторони і погано, тому що там могли б люди постраждати, розумієте? Там жінки спереду були і інваліди війни. Так, були люди постраждали. Так, постраждали, ребра трохи поламали, але просто, що людей держали, переговори дуже довго йшли в Верховній Раді. Наші представники чекали, жарище на вулиці, розумієте? Повернутися не можна, народу багато, тяжко стояти там, і були вже, і втрачали свідомість люди, забирали їх, розумієте? Ну і довели людей до того, що скільки ж можна. Як бидло нас тримало, ну значить народ восстав, будемо так говорити. Не витримався. Дякую, дякую. Ще то трошки додати, ви знаєте, ви сказали слово агресія. Ну, ви знаєте, не було агресії. Агресія — це коли йде напад держави на державу, скажімо так, якусь категорію на іншу категорію. Це просто був, скажімо так, крик, позов душі людської, так, які вистояли на цій жарі. Раніше там не було ніяких перепон. Ставили тимчасові, в руках приносили міліціонери, ставили оці турнікетики, і люди до них не заходили абсолютно. Люди стали на місці. А зараз робили отакі проходик, не можна ні на лузі, ніде постояти, а людей зараз дуже багато, розумієте? Через те, то не агресія була, а це був просто крик душі і порив душі був. Розумію. Дуже дякую вам за відверту розмову. Будемо сподіватися, що насправді все налагодиться і все буде добре. Глядачам нагадую, що гостями студії були голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Микола Ражик, а також голова обласного об'єднання «Союз Чорнобиль» Георгій Хиля. Залишайтесь на телеканалі РТБ. Всього доброго. Всього доброго. Всього доброго.